Сезон відпусток – улюблена пора, чи не кожного нагода з'їздити на відпочинок, оздоровитися. Переважно у Жгородці надають перевагу відпочинку на морі. Море, пляж, свобода, сонце, загорати, відпочивати, насолоджуватися природою і більше нічого. Ні людей, ні дискотек, ні ресторанів, просто відпочити. Я буду їхати, наприклад, у Грецію, потім в Австрію. Таке не можна побачити, наприклад, тут, на Закарпатті. І можна, якщо є можливість, то чому б не піти? У відпустку з кожним роком все більше жителів області йде за кордон. Туроператори кажуть, що протягом кількох років найпопулярніша країна серед ужгородців – Туреччина. Як завжди, найпопулярніші літом є Туреччина, Єгипет і Болгарія. За останні два роки спостерігається тенденція, коли вже туристи хочуть інші напрямки, там екзотичні, вже стає популярним поїздки в Таїланд, на Шрі-Ланку. А тим часом жителі сусідніх областей і навіть країн масово відпочивають на Закарпатті. В Карпати їхати? Тільки в Україні. Перш за все, це аура, яка спонукає відпочити. От. І не так багато людей, тому що хочеться побути наодинці. Карпати залишаються основною туристичною локацією України. Згідно опитування Асоціації гостинності, закарпатські курорти увійшли до трійки найбільш популярних напрямків. Напрямки саме в термальні заклади, в термальні джерела. Ми бачимо Свалявський район, Хуський район дуже популярними з точки зору туристичних маршрутів і з точки зору туристичної направленості. Ну і, власне, традиційно в трендах це піші маршрути українськими Карпатами. Туристи оздоровлюються в обласних санаторіях, на термальних водах, приїздять і на закарпатські фестивалі. Ну а відпочинок цьогоріч – задоволення не дешеве. Більш ніж 1000 гривень вартує перебування однієї доби в санаторії. От ціна путівки на море та за кордон сягає від 350 євро. Наші люди, українці, давно вже заслужили і хотіли би багато чого. Я думаю, що якби держава трошки постаралася, то і я би вам в тому числі розказала дуже багато. Але так, як я відповідала раніше, років 20-25 тому назад, зараз мені цього не світить. Відпустка – це не означає нагальність їхати кудись, відпочити можна і вдома. Головне – зробити це так, аби відновити резерв енергії, який поступово вичерпався.